Щедрий вечір добрий вечір. З вікна пробивалося скупе світло, у печі спалахував вогонь. За столом щедро заставленим, наїдками сиділи двоє. Гордій Кулаківський і добряче підпилий, розімлілий незнайомець. Не часто доводиться тобі сірома таких дорогих вин куштувати, хитро спитав перший. Гм. Не спромігся найбільше незнайомець, бо що ти маєш? Нічого. Як нічого, та я Я дворянин, дворянин, а хата під соломою. Та мені, мені. Ще з часів польського короля, моїм предкам, козакам, котрі розбитніші, вислужились жаловано. Ось і документи. Незнайомець дістав із нагрудної кишені торбинку. Тут усіхні. Пропадуть хіба разом зі мною. Довірили ж бо? Кажеш, довірили. Підозріло перепитав Кулаківський. Та ось же, як на духу, обираємо тебе, кажуть, нашим старостою, старостою наших дворянських зборів, пред пред, пред предводителем. так і всі. Колаківський підлив гостеві до шкалика. Як один, незнайомець хвацько вихилив наступну порцію. Як один кажу. І жуки, і пашки, і жаки, і дулі, і старосвітські достойнішого за тебе кажуть, серед нас не знайдемо. Софійка впріла, скинула шубку і пересіла на ослінчик під мисником, подалі в темінь. Ге, і чим же ти такий достойний? хитро мружив жовті очі кулаківський. Як чим? Та всім, куди не глянь, і поля маю найбільші, і коней найкращих, і з нечистим ніколи не водився. І І призвище мужицьке міщенко. Не мужицьке, а городянське. Міщенко міщух, значить а ти ж сам кулак кулаком і був, і на шляхтянці оженився вже і кулаківський. І що скажеш ти їм? Узавтра збори і всі прийдуть на збори. Прийдуть, а як же, а скажеш завтра повістись, усі повісяться та хоч до Сибіру, з жінками і дітьми. Міщенко сказав п'ємо ж за здоров'я пані Колаківської, а всій хаті пані господиня. Щедрий вечір, добрий вечір. Вип'ємо, вип'ємо, тільки спершу признайся. Ти писати вмієш, хозяїни Міщенко? чи як розписуєшся, то хрестика ставиш. Ні, хазяїне, дворянине міщенко. Чоловік застережливо підняв руку і перекинув до рота чергового шкалика. Писати, чого ж це не вмію? Ха ха, хрестика, ану оцій бумазі розпишешся. Кулаківський витяг з за поли скручений совій, та хоч би і умів, то вже не розпишешся, п'яний. Я п'яний, я не розпишуся, а ну де? На лобі твоєму. Не варнякай, буцімто збивав Кулаківський. Дай лише перо і чор, чор чорнильницю. -чор Скор, скоріше давай, побачиш, де писати? Кулаківський хутко згріб наєтки. простелив на столі Аркоша і подав перо. Отуто, Поцілиш? Міщенко, здається, хотів іще щось виголосити, але мовчки взяв перо довго і кучеряво шкрябав ним на папері, безсило відкинувся на лаву і голосно захропів. «Хе-хе, всі ви у мене тут. Втішений Кулаківський метнувся до скрині, замкнув у ній бумагу і узявся випроводжувати гостя. Софійка залишилася в кімнаті, чула тільки, як рипнули двері, як хихотів господар і як даленіло хрипке і п'яне. В нім синочки, як соколи. Щедрий вечір, добрий вечір.